Творчість під час війни має місце, тим паче, якщо вона працює на загальну перемогу. Саме з такою думкою у Мукачеві влаштували благодійний ювілейний концерт до 25-річчя народного колективу «Валері», 20-річчя дитячого колективу «Оленка» та 10-річчя танцювальної студії «Комуза». Так як іде війна, зараз не дуже до свята, але життя бере своє. І ми мусимо і співати, і танцювати. Знаєте, Леся Українка казала, так, я буду скрізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні. Без надії буду сподіватись, буду жити. Геть думи сумні. От ми пішли по такому принципу. Концерт організували для підтримки воїнів Збройних сил України. На всі виручені кошти організатори хочуть придбати планшети для дронів. Ми дуже хочемо допомогти нашим хлопцям. Їм дуже потрібна допомога, тому в нас концерт безкоштовний, але ми запросили сюди сім'ї погибших, тих, що вернулися з фронту. Перша наша ціль – це щоб люди мали надію на перемогу. І наша ціль – зібрати для військових гроші. От, допомагаємо, чим можемо. У благодійному концерті брали участь понад 100 учасників. Підготовка тривала понад 3 місяці, кажуть хореографи. Ми бачимо гарну картинку, але насамперед це велика праця, це терпіння, це вміння працювати з дітьми, це навчити їх виступати перед публікою. Це великий труд, за це їм велика вдячність. Зберігати бойовий дух надзвичайно важливо. Уся країна тримає оборону. Кожен з нас має тримати стрій. Важливо залишатись сильними та зібраними, кажуть учасники концерту. Навіть воїни, вони дуже розуміють і дуже їм потрібно, що про них пишуть, бо вони тяжко виборюють цю перемогу. Їм теж треба віддушину в житті, щоб їм от станцювали, щось таке гарне сказали про кохання, про цю осінь, про літо, про весну. Вони теж хочуть чути того, те все, з чим вони прожили життя своє. До заходу навіть наймолодші учасники готувались дуже відповідально, адже розуміли, це все для того, щоб допомогти нашим військовим здобути таку омріяну перемогу України якнайшвидше. Я вважаю, що це актуально, адже так як в країні війна, ми маємо підтримувати один одного і бути як дружньою великою сім'єю. І потрібно підтримувати наш дух. Під час благодійного концерту вдалося зібрати 30 000 гривень.